В ефірі ЮА «Буковина» новини. У студії з вами Максим Калінчук. 700 тисяч гривень виділили депутати Чернівецької міської ради для відновлення будинку, який постраждав під час гасіння пожежі на вулиці Івана Франка 11 грудня. Тоді рятувальники гасили полум'я, що охопило сусідню нежилу будівлю, і квартири у домі нижче залило водою. Його мешканці сьогодні просили допомогу у депутатів. Любов Данилюк у власну квартиру приходить лише за теплими речами. Після пожежі у сусідньому будинку довелося шукати інше житло разом з донькою та онукою. Спочатку жили у моєї подруги. Ну там скільки, 2 чи 3 дні, я живу точно вже не пам'ятаю. Потім у другої подруги. А тепер живу у дочки. Ми в двокомнатній квартирі, нас 9 чоловік. Жінка каже, жити в власній квартирі зараз неможливо. По-перше, запах цей ужасний. Смотрите, 8 градусів. Потому что стенка отошла. У меня есть трещины. Эти трещины, ну как бы, но все равно оттуда текла вода. И у меня весь пол и стены мокрые. Сусідка Євдокія каже, жити в таких умовах неможливо. Утім, їй переїжджати немає куди. В ужасних условиях живу. Вообще я не узнала свою квартиру. Мешканці будинку кажуть, після пожежі ніхто з місцевих владників до них не приходив. Оглядали лише сусідню нежилу будівлю, яка постраждала від вогню. Тож у міську раду прийшли самі. Ми требуємо, просимо, щоб створили все-таки незалежну експертну комісію для оцінки повреждених конструкцій нашого дому для необхідного об'єму ремонту. Секретар міської ради Василь Продан каже, працівники департаменту житлово-комунального господарства обстежили стан будівлі та оцінили вартість ремонтних робіт. Враховуючи цінність даного будинку, це один із будинків близнюків, які знаходяться на Франка, то передбачили 50 тисяч гривень на цей рік на виготовлення проєктної документації і 700 тисяч гривень на наступний рік, для того, щоб можна було вже почати реальну роботу. За його словами, за ці гроші в першу чергу відремонтують дах будинку та перекриття. Що ж стосується квартир, які постраждали від наслідків гасіння пожежі, лише після ремонту даху комісія визначатиме, коли і за які кошти їх ремонтуватимуть. Христина Тимофійчук, Антон Романюк, ЮА, Буковина. Правоохоронці затримали організовану злочинну групу з 4 чоловіків віком від 27 до 48 років, яка займалась кришуванням бізнесу на території Буковини. Один з членів групи – колишній працівник міліції. Усі чоловіки вже були раніше судимі за різні тяжкі злочини, у тому числі й розбійні напади. 17 грудня у Чернівцях злочинці викрили та незаконно позбавили волі 37-річного буковинця, котрий займається приватним перевезенням. Нападники вимагали у своєї жертви сплачувати їм по 200 доларів США з кожного рейсу. Для підтвердження серйозності своїх намірів зловмисники побили чоловіка, вивезли за межі міста і отримували в одному з приватних будинків. Потім нападники незаконно заволоділи легковиком Mercedes-Benz і мікроавтобусом Volkswagen, що належали потерпілому, та поїхали в невідомому напрямку. Ми встановили, що один з транспортних засобів злочинці тут же продали, а гроші поділили між собою. Під час затримання поліцейські виявили та вилучили у правопорушників нелегальну зброю і боєприпас. Наразі члени злочинної групи перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про оголошення затриманим підозри у скоєнні злочинів, передбачених статтями 146 – незаконне позбавлення волі або викрадення людини, 289 – незаконне заволодіння транспортним засобом, 189 – вимагання та 263 – незаконне проводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Працівники поліції перевіряють затриманих на причетність до інших аналогічних злочинів. 25-річний працівник управління патрульної поліції у Чернівецькій області разом із 26-річним знайомим неодноразово били чернівчанина та примушували його щотижнево віддавати їм гроші, одержані від власників автомобілів, за повернення викрадених номерних знаків. Прокуратура Чернівецької області підтримала публічне обвинувачення відносно колишнього правоохоронця у скоєнні злочину, передбаченого частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України «Вимагання». Першотравневий районний суд міста Чернівці призначив колишньому правоохоронцю покарання у виді 3 років позбавлення волі та на підставі статті 75-76 Кримінального кодексу України звільнив його від відбування призначеного покарання з випробуванням, якщо він протягом 2 років не вчинить нового злочину, повідомили у прес-службі прокуратури Чернівецької області.
За цькування – штраф. Верховна Рада України ухвалила законопроект, яким передбачена адміністративна відповідальність за булінг. Тепер це поняття на законодавчому рівні визначено як насильство фізичне або моральне. Кривник заплатить до 3,5 тисяч гривень. Штрафуватимуть і тих, хто замовчуватиме про випадки агресії в школі. Школяр Олексій сьогодні пригадує, як його цькували однокласники у першому класі. Били, обзивали, я дуже це пам'ятаю. Матами дуже сильно. Казали це класній керівничці, їм казали, батьки їм казали, майже нічого не допомагало. Ірина Манджос стала жертвою булінгу в старших класах. Розповідає, її почали кривдити однокласниці після того, як вона перемогла на олімпіаді з іноземної мови. Це були підстави, це були викрики під час уроку, якісь розмови, так, якісь плітки по школі. Ну, тобто це було таке, в принципі, як дитяче, так, але воно псувало постійно настрій. Я пам'ятаю, що я дуже часто не хотіла йти до школи. Вчора Верховна Рада України ухвалила законопроект про протидію булінгу, який народні депутати зареєстрували влітку. Тепер на законодавчому рівні визначено поняття булінг як насильство чи агресію. Ми питаємо в учнів, наприклад, хто зіштовхувався із таким явищем як булінг, або був свідком булінгу, або став жертвою булінгу, то багато хто піднімає руки. Дітям важко говорити про ці явища. Ефективною буде комплексна робота. Для того, щоб закон працював, нам треба вести серйозну і інформаційну роботу в суспільстві. Той, хто займається булінгом, заплатить штраф від 340 до 850 гривень. Якщо цькування повториться, стягнуть від 1700 до 3400 гривень. За неповнолітні гроші платитимуть батьки. Штрафуватимуть і вчителів, котрі приховують випадки жорстокого ставлення, до 1700 гривень. Керівників навчальних закладів закон зобов'язує повідомляти про булінг поліцію. Кожен випадок насильства має бути задокументований. Відповідальність керівника органу управління освіти. Він має сьогодні, згідно внесених змін, розробити в закладі в себе певні заходи щодо протидії булінгу, оприлюднити ці заходи на своєму сайті, розробити правила відповідно для учнів. За дослідженнями дитячого фонду ООН, 67% дітей зіштовхуються із цькуванням у школі. 40% тих, на кого спрямована агресія, замовчуються. Почуття сорому є в першу чергу почуття страху, є певне відчуття навіть провини, як не дивно. Саме такі емоційні переживання сприяють тому, що людина починає не говорити. 1 січня 2019 року в Україні запрацює Інститут освітнього омбудсмена. Монітори захищатимуть права школярів, а також реагуватимуть на випадки булінгу в навчальних закладах. Вікторія Танасійчук, Роман Полатик, ЮА Буковина. Прикордонники відділу Порубне Чернівецького загону вчора за 800 метрів від лінії кордону затримали іноземця, який намагався порушити кордон. Чоловік мав при собі документи громадянина Румунії, однак йшов у напрямку кордону поза пунктами пропуску. З собою в нього було 600 пачок сигарет. За спробу порушення державного кордону на нього склали адмінпротокол. Сигарети продали до Державної фіскальної служби. Крім того, прикордонники цього загону спільно із співробітниками митниці знайшли понад 500 пачок сигарет. Товар приховали під декоративною обшивкою в салоні мікроавтобуса «Фольксваген». Сигарети з акцизними марками та автомобіль як засіб контрабанди вилучили. Сума конфіскату склала майже 220 тисяч гривень, повідомляють у Чернівецькому прикордонному загоні. На цьому випуск завершено. Я з вами не прощаюся. До зустрічі у головному випуску о 19-й годині.